Вбили дворічну дівчинку і її маму. У 5:30 ранку 28 травня росіяни скерували 7 ракет на Дніпропетровщину. Ворог поцілив по приватному будинку у Дніпрі, в Гатилий – по приватному підприємству та будівельній базі. Нічна ворожа атака забрала життя 2 людей, ще 4 травмовані. 2 з них у реанімації з опіками. Місцями російського терору проїхалась знімальна група відкритого. Ракета-вбивця пролетіла крізь дах сусідського будинку і розлетілась на частини. Один уламок потрапив в дім, де мирно спала сім'я. Носова частина ракети прилетіла, врізалася в стіну, здетонувала. Частина залишилася в стіні, а частину відкинула. Ну і куча уламків ракет. Пошкодило огорожу, тобто воно через огорожу, через 2 ялинки там у них у дворі завалило, тобто настільки така була сильна. Швидкість, я не знаю. Дитячі малюнки на фасаді будинку, іграшки та дитячі речі, розсада на підвіконнях та букет свіжих квітів. Не стримуючи сліз, Сергій розбирає уламки батьківської хати. Ще вчора тут жив його рідний брат з дружиною, їхня донька з чоловіком та маленькою донечкою. Позвонила, да, медсестра. Сказали, ваш дом прильот. З братом, ну, щось погано. Ну, тоді брат взяв телефон, сказав, Сергій, наш дом прильот. Нікуся і Оля погибли. Вони думали, тут буде безпечніше. З початком війни переїхали жити у приватний сектор. Дуже боялися жити на 8-му поверсі багатоповерхівки. Брат з жінкою, вони отут на цій койці спали. Ну, а в тій, де ну, саме більше пострадала, там дочка із внучкою спали, і от вони погибли. А зять сусідній. В кімнаті був, там його стінка защитила. Батьки загиблої Ольги у реанімації. В них 40% опіків тіла. Родичка сім'ї прибігла на місце, як тільки почула вибухи. Я почала їм дзвонити, але відповіді ніякого не було по телефону. Я почала сюди біжати. Наскоро я вже побачила брата, його брата Сережиного. А його жену вже увезли. Потім вже почали виносити дитиночка і маму. Залишки ракети розлетілися й по сусіднім хатам. Іван живе через паркан від будинку, де загинули люди. З самого ранку на подвір'я збирає уламки ворожого снаряду. Ранку збирали по сусідах хатам, щоб було. Жінка понаходила на городі такі, не поодносили, пооддавали. А це я знайшов крупне таке. Ну, один такий гой лежить. Один якийсь блочок, там і пломби на ньому, і номера стоять. Вгатили росіяни вночі по двоповерховій будівлі приватного підприємства. Спалахнула пожежа. Володимир якраз сторожував офісні приміщення. Я в приміщенні сиділа, а воно бахнуло і все. Як зрозумів, масштаби руйнування одразу почав набирати орендарів. З 6 ранку розбирає завали у своєму офісі Антон. Основні руйнації – це будівля. Тобто у нас там зірці всякі, там покриття, там таке все, меблі, тобто взагалі офісна, там якась техніка. Тобто у нас то, що у нас тут було, ну не дуже там прям таке цінне. Там взагалі відсутня частина будівлі, там десь 10 кабінетів, мабуть, це все було, ще одне крило, його взагалі немає. Знищили росіяни і місцевий будівельний майданчик. Там палав ангар. Полум'я охопили 400 квадратних метрів. З-під завалів врятували 70-річну жінку. Вона нині в лікарні. Стан хворої стабільний. Вона знаходиться на стаціонарному лікуванні. В неї контузія середнього ступеню. Почуває себе добре. Отримає лікування, оглянута суміжними спеціалістами. Однозначно реабілітації потребуватиме і прогнозувати час, який проведе в лікарні, залежить буде від її стану. Рани загоїться, будинки відбудуються, але немає такого часу, який би вилікував біль від втрати рідних. Ще вчора хотіла прийти в гості. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».